Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Тернополі о 12:50 на вулиці 15 квітня біля Збаразького кільця сталося ДТП. Зіткнулися машини BMW X5 та BMW 320. У легковому автомобілі перебувала неповнолітня пасажирка. Її із травмами госпіталізували в дитячу обласну лікарню. Про це повідомив патрульний поліцейський Віктор Кривко. Сьогодні близько 12 години 50 хвилин на вулиці 15 квітня відбулось ДТП за участі BMW X5 та BMW 320 – легковий автомобіль. За попередньою інформацією, водій BMW 320 легкового здійснив поворот ліворуч через подвійну суцільну лінію розмітки та здійснив зіткнення з автомобілем BMW X5, який рухався по зустрічній смузі. Обох водіїв госпіталізовано в медичні заклади. В автомобілі BMW 320 знаходилась пасажирка неповнолітня, якої попередньо підозра на перелом правої ноги. Неповнолітню дівчину госпіталізували в обласну дитячу лікарню, двох інших водіїв в травмпункт першої міської лікарні. Обидва водії отримали незначні легкі ушкодження. Серйозні ушкодження отримав тільки пасажир автомобіля BMW 320. Лікарі ортопедичного відділу дитячої обласної лікарні, які надавали медичну допомогу госпіталізованій пасажирці, не назвалися і не прокоментували нашій знімальній групі стан дівчини, бо батьки неповнолітньої не дали на це дозвіл. Медичний звіт про стан здоров'я учасників ДТП надійшов до управління патрульної поліції. Речник патрульної поліції Оксана Смільська повідомила, водії двох автівок отримали поверхневі забої та рани. У пасажирки BMW 320 17-річної дівчини закритий перелом правої стегневої кістки, забій внутрішніх органів. Сьогодні з 14 до 19 години на фестивалі гончарів у Тернополі люди з інвалідністю ліплять глечики та трипільські іграшки-свищики у формі зозулиць. Учасники ліпили іграшки 40 хвилин. Глиняні вироби гончарі сьогодні випалюватимуть у печі, після цього повернуть учасникам майстер-класу. Я тут перший раз. Мені дуже подобається. Це такий суто традиційний інструмент. Це зозулицю ми ліпили трипільську. Вона виготовляється досить просто і людям з обмеженими можливостями це якось більш доступно, скажімо так. Ви бачили, всі впоралися, наче всіх вийшло. Навіть створили таку невеличку ансамблю. Я сподіваюся, після випалу вони почнуть гастролювати спочатку в Тернополі, далі Європа. О 18-й годині у програмі фестивалю – майстер-шоу з українського традиційного розпису. Також почнуть випалювати двометровий глечик, який 30 майстрів з України та Білорусі зліпили учора. На його створення витратили 360 кілограмів глини. Сім дітей з Донеччини таборують на Тернопільщині. Вони беруть участь у проєкті «Україна єдина», мета якого – знайомство дітей Східної та Західної України. У таборі вони разом із 15 школярами з Тернопільщини проведуть 14 днів. Зазначу, сьогодні другий день відпочинку, під час якого вихователі для таборуючих провели майстер-клас із лялькоплетіння. Для дітей у таборі вихователі підготували чимало майстер-класів. Зараз діти вчаться робити ляльку-мотанку. Ви зрозуміли мене? От чому хлопці зразу всі починали робити ляльки-мотанку. Не обривайте нитку.
її, звісно ж, не доробила, але вона якось така вийшла. Познайомилися ми дуже з багато людьми, багато вражень від першого дня. Тут класно. Коли ми їхали в автобусі, тут дуже красиво, мені сподобалася дорога, а люди дуже добрі. Перший та другий день пройшли поки не організовано, але я чекаю на дуже велике враження. Нам сказали, що ми поїдемо грати в пейнтбол, будемо їздити по Тернопільщині на цукерну фабрику, а також нас сказали, що нас відвезуть у Львів. Я дуже чекаю цієї подорожі, тому що Западна Україна, вона дуже така найцікавіша, так сказати. Ровесників немає. Дітям близько від 8 до 12 років, а мені 17, хочеться коло таких, як я, але немає. Ну, з ними теж можна знайти, як говориться, спільну мову. Є такі діти, які вчора тільки до нас додавалися, і до них трошки ще звикаємо, між собою ще протираємося. Але я вважаю, що сумно тут нема коли бути. Результат – оздоровлення дітей, їхній душевний спокій більше, психологічний і компетентність спілкування між дітьми, між собою, тому що вони тут познайомилися, зайвий раз вони згадали, як треба знайомитися між собою, і це все йде на користь дитині. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 19:00. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. До зустрічі.